Хоча 2020 рік і ламав плани кожного, як тільки міг, але деяким знаменитостям таки вдалося одружитися, попри пандемію і локдауни. Найобговорюваніше весілля цього року відбулося 29 травня. 52-річний співак Віктор Павлік одружився на 25-річній коханій Катерині Реп'яховій. Для нього цей шлюб став уже четвертим. Щоправда, про радісну подію новоспечена дружина повідомила на своїй інстаграм-сторінці значно пізніше. 29 травня ми стали чоловіком і дружиною. Ось уже як 12 днів. Нам дуже хотілося, щоб все пройшло спокійно і тільки для нас двох. Тому і вирішили оголосити саме 10 червня. Незважаючи на те, що жінка тепер підписана у своїх соціальних мережах як Катерина Павлік, вона не взяла прізвище чоловіка. Та на одній лише реєстрації подружжя не збиралася зупинятися. Вже в серпні Віктор і Катя планували зіграти пишне весілля. Але смерть молодшого сина виконавця Павла внесла свої корективи у ці грандіозні плани. Нагадаємо, 21-річний парубок пішов з життя 7 серпня після затяжної боротьби з раком кісток. Внесла смерть рідної людини корективи у життя Соні Кей. Виконавиця, яка збиралася піти до вінця ще у квітні, змушена була перенести весілля через смерть батька. Чоловіка не стало 24 березня. Згодом Соня врешті повідомила, що весілля відбудеться, адже її батько про це мріяв понад усе. І вже 7 червня 29-річна артистка та її 27-річний обранець, хокеїст збірної України Олег Петров, відгуляли весілля в одному з елітних київських готелів. Щоправда, замість пишного гуляння, про яке мріяла співачка, все пройшло скромно і без великої кількості гостей. Лише у сімейному колі. На весіллі була присутня рідна тітка Соні Кей, Софія Ротеру, з родиною. А от хто закотив справжнє пишне гуляння, так це екс-холостяк і телеведучий Нікіта Добринін. Здається, саме після цієї історії усі прихильники культового телешоу нарешті почнуть вірити у справжнє кохання на проєкті. Адже Нікіта зустрів свою майбутню дружину, блогерку Дашу Квіткову, під час участі в «Холостяку». Дівчина стала переможницею, а 20 травня 2020 року офіційною дружиною Добриніна. Та самої лише реєстрації шлюбу парі виявилося замало. І вже 12 серпня молодята зіграли пишне весілля на березі Дніпра. Для торжества 22-річна Квіткова підготувала дві сукні. Першу легку і зручну для танців, а другу – для вечірньої церемонії. 32-річний Добринін вбрався в дизайнерський костюм темно-синього кольору. А привітати молодят завітала близька подруга пари – співачка Оля Цибульська. Також серед зіркових гостей були телеведучий Григорій Решетнік разом з дружиною. Наступною у цьому році вийшла заміж співачка Анна Сідукова, причому вже втретє у своєму житті. Новим чоловіком 37-річної артистки став молодший на 9 років латвійський баскетболіст Яніс Тіма. Про стосунки пари стало відомо більше року тому. На той момент Тіма ще був одружений. Його дружина Сана Тіма звинуватила в розпаді сім'ї Сідукову, але потім вирішила залагодити конфлікт і подякувала Янісу за час, проведений з нею, і за їхнього сина Крістіана. А вже 23 липня 2020-го спортсмен зробив нові коханій Анні Сідуковій пропозицію руки та серця. І у вересні спортсмен та артистка офіційно склали обітниці одне одному. Нагадаємо, Анна Сідукова була заміжня двічі і виховує трьох дітей. 15-річну Аліну від шлюбу зі спортсменом Валентином Балькевичем, який пішов з життя в 2014 році, і 9-річну Моніку від шлюбу з бізнесменом Максимом Чернявським. А також трирічного сина Гектора від бізнесмена Артема Комарова, стосунки з яким так і не закінчилися весіллям. До речі, у своїх інтерв'ю Аня не приховує, що мріє подарувати дитину ще й новому чоловікові. Ну і перейдімо до весілля, яке вже всі ЗМІ нарекли весіллям року. Звісно, йдеться про одруження ведучого шоу «Маска» шоумена Володимира Остапчука та його обраниці нотаріуса Христини Горняк. Пара побралася 15 жовтня. А на пишне весілля ексклюзивно запросили зірковий шлях. Вас можна вже офіційно привітати з тим, що ви чоловік і дружина. Так, так. Дякую. До РАЦу ви встигли сьогодні сходити? Так. Так, так. Встигли. Ми зранку ми відвідали РАЦ, все підписали документи, ми вже офіційно Остапчуки.
родина Остапчуків. Хто з вами був у Радці? Нікого. Нікого не було, тому що батьки мої, вони приїхали лише зранку з Умані. Ось, вони сьогодні познайомилися, до речі. Да. Ось, але також подружилися. Мені навіть в сторіс хтось писав, що наші мамі дуже схожі, як рідні сестри. Так, дуже схожі. На саме ж весілля завітало близько 50 гостей. Пишне гуляння було організоване в одному із заміських комплексів. За весь час Христина змінила аж 3 весільних сукні. Окремої уваги заслуговував і смокінг нареченого, пошитий на замовлення. Привітати молодят приїхала сама Вірка Сердючка. А вже за кілька днів після гучного весілля пара вирушила на медовий місяць до Туреччини. Коханню кожен вік підвладний. Цю істину яскраво підтвердив 90-річний хореограф Григорій Чапкіс, який цього року повів до вівтаря молодшу на 51 рік обраницю. Перший шлюб – царство і небесне. Друга дружина хоче жити в Америці, а я хочу жити в Україні. А третя дружина – ми прожили з нею 24 роки. І коли вона пішла на пенсію, ми розійшлися. Четверту дружину Григорія Миколаєвича звуть Людмила. Жінці 39 років. І вона ровесниця онуки хореографа Анни Сафранчук. Також про жінку відомо, що вона працює в ювелірному бізнесі. До слова, нову обраницю чоловік привів у нову, придбану ним цьогоріч, квартиру. Ну і не могли ми оминути весілля закордонних знаменитостей. Одним із найдовгоочікуваніших весіль 2020 року стало весілля топ-моделі російського походження Наталії Водянової і французького бізнесмена Антуана Арно. Про гучну подію весь світ заговорив взимку цього року, коли французький мільярдер зробив моделі пропозицію. Пара хотіла зіграти весілля майже одразу, та пандемія коронавірусу внесла свої корективи. А вже 21 вересня стало відомо, що в паризькій мерії відбулася церемонія одруження пари. Скріпив шлюб Наталії та Антуана сам мер міста. Нагадаємо, у 2010 році Наталія розлучилася з британським аристократом Джастіном Портманом, у шлюбі з яким народила 3 дітей. А вже у 2011-му вона почала зустрічатися з Антуаном Арно. У 2014-му на світ з'явився їхній перший спільний син Максим. А у 2016-му російська супермодель подарувала чоловікові ще й сина Романа. Ну і про найкоротший весільний союз 2020 року. Однією з перших у цьому році вже вп'яте сказала так одна з найсексуальніших жінок нашої планети – Памела Андерсон. Обранцем 52-річної знаменитості став 74-річний американський продюсер Джон Пітерс. Цікавим є й той факт, що пара вже одного разу ледь не дійшла до вівтаря – у далекому 1989-му. Закрита весільна церемонія відбулася у колі найближчих друзів 20 січня. Щоправда, згодом стало відомо, що офіційно цей шлюб не був зареєстрований. Власне, після 12 днів Памела і Джон розійшлися, як в морі кораблі. Саме тому їхній шлюб і став найкоротшим. І наостанок варто згадати і ті весілля, які знаменитості подалі, чи то від гріха, чи то від світової пандемії коронавірусу, але перенесли на рік наступний. Минуло майже 2 роки відтоді, як Джей Ло на своїй інстаграм-сторінці поділилася фотографією заручин із бейсболістом Алексом Родрігесом. За цей час наречені регулярно знайомили шанувальників з подробицями весільних приготувань. Та провести торжество так і не змогли. Подейкують, пара мріє про масштабне весілля, яке не просто організувати під час пандемії. Що ж, маємо надію, що у 2021 році одне з найочікуваніших голівудських весіль все ж відбудеться. А для Джей Ло четвертий шлюб стане найщасливішим. А ще у цьому році мало відбутися і весілля новоспеченої матусі Кеті Перрі. За її стосунками з голівудським красунчиком Орландом Блумом спільнота стежить вже 4 роки. Вони то сходилися, то розходилися, аж доки у 2019-му. Орландо врешті не зробив Кеті пропозицію руки та серця. Спочатку пара планувала одружитися влітку 2020-го. Але через пандемію церемонію довелося перенести. Утім, актори і співачка впевнені, що все тільки на краще. Так вони зможуть ретельно обміркувати всі деталі торжества і сповна присвятити себе новонародженій доньці Дейзі Дав. Що ж, зірковий шлях пильно стежитиме за перебігом подій у цих парах. І про все обов'язково повідомить вас першими.